Центр надання адміністративних послуг «Прихустський РДА» діє вже 5-й рік поспіль. Наразі тут надають 72 адмінпослуги, 20 з яких є найбільш затребуваними, і всього кілька з них – платні. Центр був відкритий в січні 2014 року. Ми працюємо в режимі збільшення послуг. Ми намагаємося клієнтів оперативно, швидко, згідно чинного законодавства, прийняти близько 20 затребуваних послуг, за якими звертаються громадяни. Більшість послуг – це послуги відділу Держгеокадастру в Куському районі. Це саме більше як в нашому ЦНАПі, так і в ЦНАП взагалі в Закарпатській області. Саме більше це витяги з Державного земельного кадастру і нормативно-грошові оцінки. Але, на жаль, нормативно-грошова оцінка – це безкоштовна послуга. Серед платних послуг – послуги відділу Держгеокадастру в Хуському районі, витяг з Державного земельного кадастру, надання відомостей та викопійовування з кадастрової карти. Так само надається послуга платна одна – це Держпродспоживслужби і послуги у сфері дозвільного характеру. Послуги у сфері дозвільного характеру – це послуга видача дозволу на спеціальне використання природних ресурсів. На даний час до районного бюджету від цієї послуги надійшло 105 тисяч 655 гривень. Власне, за роки роботи ЦНАПу таки найбільший ажіотаж припав на кінець 2015 року, коли тут надавали так звану паспортну послугу – виготовлення нових паспортів, заміна пошкоджених або втрачених чи заміна їх у зв'язку зі зміною прізвища. Тоді було найбільше ажіотаж, коли вже поділили між нами і Державною міграційною службою, він трошки впав, але він потім виріс у 2016 році по послугам Державного земельного кадастру. Це було пов'язано з тим, що законодавство вимагає мати у людей державний кадастровий номер земельної ділянки в публічній кадастровій карті. А це вимагає оформлення проектної документації, щоб вони, наприклад, могли робити майнові операції з цим майном. Тобто продаж, спадкування, дарування, оренда, договір сервітуту і таке інше. Пан Сергій працює у ЦНАПі адміністратором. Він очі й вуха центру. Чоловік пригадує, що за один день, а це 8 робочих годин, їм вдалося надати адміністративних послуг аж 9 десяткам клієнтів, декілька з яких оформляли відразу по кілька послуг. Тоді було надано всього 135 послуг. У нас стандарт на обслуговування одної послуги, не одної людини, одної послуги. Являється 20 хвилин, але ми, розподіляючи навантаження і потік заявників, ми змогли в той час зменшити термін прийому до 70 хвилин. У обов'язки чоловіка входить прийом заяв від громадян, консультування їх та видача документів. Так чітко і оперативно виконують свою роботу усі працівники ЦНАПу. Через наш центр з надання адміністративних послуг надаються більш ніж 70 послуг різного роду по всіх сферах. Це будь-який момент громадянин і мешканець чи то міста, чи то району має можливість прийти, звернутися через ЦНАП для отримання тої чи іншої довідки, для отримання того чи іншого документу без, скажімо так, очікувань того чи іншого чиновника. Однак більше року кошти, які сплачувалися за послуги ЦНАПу «Прихустський РДА», надходили не до районної, а до міської казни. Увесь цей час районна влада намагалася довести, що таке зарахування коштів безпідставне і не відповідає чинному законодавству України. Якщо трактувати його правильно, повинні лягати до районного бюджету у розмірі 70-30. 70% коштів мають йти до районного бюджету і 30% до державного. І, власне, після того ми почали листування із тими органами державної влади, які мають до цього відношення, зокрема, і Міністерством фінансів України, і казначейською службою, переконувати їх у тому, що ми маємо право і ми повинні відкрити відповідні рахунки, закласти відповідну статтю бюджету Хуського району і, як наслідок, отримувати ці надходження.
Голова адміністрації каже, що тривалий час усі їхні зусилля та доводи були марними. Їх переконували у зворотньому і стверджували, що всі кошти, які надходять за платні адмінпослуги, повинні лягати виключно на рахунки міста. Ми звернулися по допомогу до секретаря бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирослава Золотоновича Булецького. І з його зусиллями, за його підтримка було, скажімо так, зініційовано спільну роботу депутатів Верховної Ради. Це і Валерій Валерійович Лунченко, і Василь Васильович Петьовка, і Роберт Горват. Після чого було опрацьовано і за їхньої підтримки, із залученням у тому числі їхніх помічників, ми переконали і в подальшому опрацювали ще додатково і переконали Міністерство фінансів України, після чого вони стали на нашу сторону. Так, з Мінфіну надіслано лист роз'яснення, в якому чітко вказано, куди мають надходити кошти за адмінпослуги, здійснені через СНАП при адміністрації. Цитую: сплата за надання інших адміністративних послуг, що справляється за місцем надання у центрі, який створений при районній державній адміністрації, зараховується до районного бюджету. В подальшому вже після отримання роз'яснень ми, власне, вжили всіх необхідних заходів, відкрили відповідні рахунки і от на сьогоднішній день вже можемо ствердно говорити, що кошти за нашу роботу від наших працівників, яким заробітну плату платять платники податків через адміністрацію, зараховуються до районного бюджету. Для нас є прекрасна новина, тому що з 3 вересня 2018 року кошти, відповідно до листа Міністерства фінансів, кошти зараховуються до районного бюджету. А на сьогоднішній день, якщо б ці кошти надходили, ми б доотримали майже 28 тисяч гривень. Але це лише кошти з тих платних послуг, які надходять з відділу головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області. Ну, але якщо послуги будуть інші платні, то, звичайно, коштів буде набагато більше. Тож наразі втрати району склали близько 28 тисяч гривень. Однак, враховуючи зміни, наразі за 15 днів вересня додаткові надходження до райбюджету вже становлять близько 2 тисяч. І надалі ця сума тільки зростатиме. Більше, ніж рік ми боролися за те, щоб все ж таки повернути надходження до нашого районного бюджету, по крайній мірі, у цій площині. Наразі у районі очікують, що не лише додаткові надходження до районної казни збільшуватимуться, а й адмінпослуг у ЦНАПі Прихузькій РДА стане більше.